історію, частиною якої є Анна Київська. І, сподіваюся, маємо надію скористатися її спадщиною для блага України сьогодні. Можливо, не всі знають, але в 2013 році у Франції громада придбала церкву для Української єпархії Святого Володимира в Парижі і культурного центру Анни Київської. Ця церква носить ім'я святих Бориса і Гліба, рідних братів Ярослава Мудрого. І в 2014 році було засновано культурний центр Анни Київської, яка є такою франко-українською платформою для культурної дипломатії між Україною у Франції і Європі. Сьогодні з нами Владика Борис Гудзяк, якого, крім всіх важливих його іпостасей, переглядали в одному з видань, яке недавно було профайл Владики Бориса, назвали його таким міністром закордонних справ Української Греко-католицької церкви. І Владика є сподвижником, власне, перетворення, встановлення цього культурного центру Анни Київської як такої дуже дієвої, активної, динамічної платформи для представлення українських інтересів на європейській дипломатичній арені. Тому ми більше почуємо про плани і стратегію центру, але для початку я би хотіла передати слово, такого привітання генеральному директору Національного заповіту